Друзі, всім привіт! Історія КД-тачки продовжується цією чудовою автівкою, яку ми сьогодні передаємо нашому класному бойовому підрозділу. Вдячні всім нашим друзям, партнерам і донорам. Особливо подяка Євгену, Олегу, Сергію, фондові «Серце до серця». Всім нашим друзям, що відвідують наші інтелектуальні квізи, всім тим, хто долучається через наші соціальні мережі. Завдяки вам ця автівка вже готова. Вже відремонтована і їде виконувати бойові завдання на Харківщині. Дуже вдячні, а саме перша окрема наша бригада, саме друга мінометна батарея. Дуже вдячні за те, яке, кстати, на повному приводі, обслужено, технічно там задовільний. Я думаю, вона послужить, як поїде пробити перемоги. Дуже вдячний Київ Дефендер за цей подарунок. Я не назву це подарунком, це просто необхідно. Дуже вдячний. Чудово. Дякуємо вам, друзі. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Київ Дефендер за надану допомогу у придбанні і збору коштів на цей автомобіль і екоплоу для нашого підрозділу. Слава Україні! Героям слава!